19 мільйонів євро – таку суму в розвиток Прикарпаття вклали іноземні донори. Наразі вони реалізовують в області 29 проєктів. Найбільше Івано-Франківщину підтримують США, Канада та Євросоюз. Допомогу надають у різних галузях – децентралізація, розвиток туризму, енергоефективність та екологія. Нещодавно стартував конкурс мікропроєктів по програмі «Польща, Білорусь, Україна». Переможці зможуть отримати кошти на популяризацію природної та культурної спадщини. Це промоція місцевої культури та історії і промоція збереження природної спадщини. Всі мікропроекти в цій програмі повинні мати транскордонний характер із залученням партнеру із закордону. Участь можуть брати лише некомерційні організації, зрештою це вимога майже всіх програм транскордонних. Бюджетні установи, органи місцевого самоврядування, громадські організації тощо. Розмір гранту в рамках цього конкурсу становить від 20 до 60 тисяч євро. Посадовці відзначають, що у кожній райдержадміністрації має бути людина, відповідальна за залучення міжнародної допомоги. Активізувати роботу у цьому напрямку рекомендують і об'єднаним тергромадам. Адже грантові кошти – це хороша можливість реалізувати різноманітні проекти у містах та селах, в тому числі спрямовані на розвиток інфраструктури.